Це фото церкви у Кордишеві, в якій у 2011 році знайшли криївку. Тоді до 500-річчя села ремонтували церкву. Криївка була під дахом храму, а в ній скриня з речами упівців. Речі упівців були знайдені ось в оцій скрині. Сьогодні під час репрезентації книжки усі ці речі розмістили на виставці. Були знайдені такі навушники, які в зимову пору року використовувались для повстанців, щоб під пілотку насаджувати, щоб не було холодно вуха. Були рукавиці, також були шинелі, був піджак, як в нас говорять вдома, спенсер. Всі речі були опубліковані на фотографії. Цікава річ була виявлена на лацкані цього піджака, тризуб, який був виготовлений вручну. У порядник книжки Григорій Шергей розповідає, у книзі зібрані накази, вказівки, звернення, інструкції, листівки підпілля ОУН, статті, реферати, часописи УПА, організаційні та господарські записи. Ми впорядкували документи, багато було таких матеріалів, які вже складно було прочитати, ось хоча всі були збережені надзвичайно добре. Взимку там було сухо, тому що там було тільки під бляхою ця криївка зберігалася, ось, а влітку сонце знову висушувало їх, не було впливу сонця, не було вологи. Перше видання книжки вийшло у 2017 році, а наприкінці 2019-го книжку доповнили і перевидали. До нового видання, каже Анатолій Лукащук, додали, хто саме переховувався у Криївці. З'ясували, що це упівці, які входили до керівництва районного та підрайонного проводів Організації українських націоналістів. Упорядники дізналися про це з документів архівів Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ, а також під час експедиції обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини. У нас була спільна експедиція нашого центру, археологічна і історична. Археологи собі розкопки там проводили, історики досліджували вхід до Криївки, бо до сих пір не знали, яким чином повстанці діставалися тої Криївки. Знайшли ще одну Криївку, знайшли ящик з патронами. На репрезентацію книжки прийшла доктор історичних наук Леся Білоус. Якщо ми не будемо відкривати маловідомі сторінки, якщо ми не будемо знати реальної історії, ми ніколи не будемо усвідомлювати, навіть не так ми, як наші діти, хто ми є. Тому вважаю, що найкраще ніхто не може про це розповісти нам і нашим нащадкам, як реальні факти. Марина Ягодинська каже, книжка вийшла тиражем 200 примірників. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.